Сподіваємось, що, в принципі, саме так воно і буде. У команди «Укргазвидобування» після 4 зіграних матчів 10 очок, у «Адалету» колективу у цьому матчі. Ну що ж, зараз момент для «Укргазвидобування». Що ж, «Укргазвидобування» підказує своїм партнерам, мовляв, потрібно виходити з власного штрафного майданчику. Колективу 11-го номера, до речі, цього колективу, Кіма Джемілова. Він іде, і два його забитих м'ячі у попередній зустрічі дозволили його в команді зіграти у нідалі. Відповідь синьо-білих. Буде удар? Удару поки що, принаймні, немає. А зараз два непогані моменти були у «Укргазвидобування». Назад на партнера, що тут, сам на сам вихід. Довго, довго. Фактично заважає Мемеда, шостий та наступні хвилини. Кожен забагато, грати ще, в принципі, достатньо, та не першому, не очікувано особисто для мене. Що тут буде удар? Айдер Мемеда на 17-й хвилині першого тайму. Що тут буде удар? Скажімо так, дуже швидко стрімко вирвався на чемпіонат. Зараз це Павлік. Ух, яка передача, маєш. Бачите, тільки на я сказав, що не можу. Добувається швидко стрімко вирвався на чемпіонат. Зараз це Павлік. Ух, яка передача. Ну що, бачимо, після забитого голу додали разів, держався добування, капанисти. Буде балету, буде атака. Наврата. Росмак. Так, не дійсно. В цьому таймі. А зараз він рятує свою команду. Зараз вигадав сам собі проблеми. Росмак, ледь не дійсно нагадати. Цього епізоду Лещенко. Його команди. Панувісти, ефектно, залюзи. Зараз у програмі вибування. Зачем немає рішення правил. Павлік, обіграє одного, обіграє другого. Сочка, даруйте, для Росманову. І наступовий профіл. Що тут? Лунає Ну, з перемогою. Спасибо. Мені здалося, в першому таймі, може, якась недооцінка, чи просто не прокинулися? Ні, я думаю, що ніякої недооцінки не було, суперник сильний був сьогодні, поэтому видно, що команда організована, грала іменно не так бі-бі-є, то есть вони від защиты грамотно защищались, оборонялись, нам було дійсно сложно. Во втором таймі, ви видели, 1-1, і по суті, вони могли забити. Нам повезло більше, ми забили. Тобто, хто б, мабуть, перший забив, то б, мабуть, і виграв. Ну, можна сказати, що в тому числі вдалося перемогти за рахунок високого індивідуального класу Павліка. Дві гольових і забитий м'яч. Ну, так, це наш, мабуть, найбільш технічний ігрок. Без питань, його голи, так, велике йому спасибо. Але я хотів би все-таки відмітити цю команду, тому що у нас грає все-таки в першу чергу команда. Ми разом виграємо, разом проіграємо, тому тут індивідуальність. Ну, вам тоді успіхів в наступних матчах. Спасибо. Дуже дякую. Исат, ну расскажи, почему, во-первых, не играл сегодня? Да, травма у меня, такой операция. Да я думаю, как бы, ну, что я там сильно погоды бы не сделал, как бы. То есть поиграли, проиграли мы, считай, по результату, мы, как бы. Ну, первый тайм хороший был. Ну, вот именно, как бы, у нас не хватило. Второе, и полностью тайм был за ними, за противниками, да, они, как бы, перебегали. Первый тайм мы с ними, то есть... Вполне на равных, я считаю, то есть и в контроле мяча, и то есть в атаках, ударах, то есть
Во втором мы чуть подсели. Из-за физики исключительно? Возможно, да. Но у нас, как бы, вы видели, у нас состав молодой. Там один, как бы, одному нашему там капитану сегодняшнему там было за 40, а остальным всем в районе 20 лет. Как бы, а там видно, что, ну, как бы, ребята были на пике. Ну, то есть, поигравшие, да? Да, поигравшие. У нас, как бы, тоже хорошие ребята, я не спорю. Ну, как бы, молодость сегодня проиграла опыту, можно сказать так. То есть, нужно в первую очередь, наверное, над физикой работать, ну и набирать, да, этот опыт, который бесценный, да, вот приобретается в таких матчах. Ну, если честно, я, как бы, недоволен результатом, но доволен в целом игрой. То есть против такого сильного соперника, да, противника, ну, мы показали, что как минимум хотя бы мы один тайм полностью вообще вполне на равных боролись. Во втором, конечно, мы подсели, но были опять-таки контратаки, которые мы могли решать. Ну, в целом игру команды я оценю сегодня даже, ну, скорее положительно в плане того, что опыта у нас, как бы, наверное, это самый сильный соперник был. Ну, и так же, как вот Артиус, по-моему, в первом круге, да, ну, как бы, Артиус я не беру, потому что, как бы, у нас была первая игра вообще, там, как бы, что-то судить я не мог. А сейчас я вижу уже, как бы, картинку игры, что у нас, ну, получается во всяком случае что-то, даже с такими сильными соперниками. Ну что ж, тебе выздоровления, команде удачи, спасибо. Эстат Алимов, капитан команды «Адалет».